На виставці «Міст дружби» витвори митців із Запоріжжя, Києва, Львова, Харкова, Полтави, Одеси, Дніпра. А також із Німеччини та Ізраїлю. Це перший за кілька років проєкт, коли відвідувачі можуть побачити таку кількість якісних доробків сучасних митців, сказала під час відкриття голова обласної організації Національної спілки художників України Ірина Гресик. Більшість живописних робіт олійних, саме щодо техніки, а щодо творчих напрямів – це і реалізм, і реалістичний пейзаж, і натюрморт, і картина, абстрактне мистецтво, скульптура, графіка, але знов-таки сам діапазон творчих почерків. Ну, наприклад, що коли ми робимо обласну виставку, це неможливо зробити, бо в нас є постійні якби, учасники, які вже постійні глядачі вже знають. Експозицію присвятили Дню Соборності, який відзначатимуть в Україні завтра, 22 січня, каже кураторка проєкту «Поєднані Дніпром» Валентина Слобода. Відбуваються мистецькі мости між Дніпром і Запоріжжям, які сьогодні вибудовані завдяки художній виставці проєкту «Поєднані Дніпром», виставці, яка має в Україні резонанс і є певною довірою до нашого закладу від художників України, оскільки тут представлені знакові особистості. Це два народних художники України, два заслужених діяча мистецтв України, 11 заслужених художників. Запорізька художниця Уляна Белнакіта витримала конкурсний відбір та вперше представляє дві картини на форумі митців із 9-річною історією. Творчий шлях, він такий досить цікавий і різноманітний. І коли ти з задоволенням це робиш, живеш цим мистецтвом, воно просто йде з задоволення. І прийшов ти, не прийшов. Це вже таке другорядне, але це, знаєте, як признання, приносить такі відчуття дуже приємні. Серед відвідувачів нової виставки – люди, які захоплюються живописом. Не можу відірвати погляду, до мене тягне, там вона є одна улюблена, ще не вивчила, як вона називається, але просто хочеться стояти і біля неї, і ось щось таке, якісь такі йдуть енергії, і це дуже важливо, тому що ми вдохновляємося якось, надихаємося. За словами Ірини Гресик, виставка «Міст дружби» діятиме у виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України протягом місяця. Вхід вільний із дотриманням карантинних вимог. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.